В предыдущих сериях мы рассказали о жизни Родиона Федорченко до того момента, как его отряд был разбит возле села Вовниги 30 сентября 2020 года. И этим закончился его партизанский период. И потом я прервалась на жизнеописание повстанца Ивана Подгорного Полына и рекомендую смотреть именно в такой последовательности, потому что там мы живописно описали, что творилось в Украине в 1921, когда Петлюра пытался поднять народ с вилами и лопатами на антибольшевистское восстание. И теперь мы посмотрим на 1921 год с другой стороны, с точки зрения заграницы и эмигрантов, куда отправились вместе с отступающей белой армией и вчерашние украинские партизаны. Канал Ирины Коновець-Поплавської. Мы потеряли наши глаза и уши Ивана Подгорного Полына, который остался на оккупированной территории Украины. Но, к счастью, теперь нашим свидетелем событий будет другой человек – Гаврила Гордієнко. Это был запорожский повстанец из отряда атамана Хмари. Ему на то время было 18 лет. Практически ровесник Ивана нашего Подгорного Полына. Когда Федорченко со своим отрядом Катернославский повстанский киш вызволення України напоролся на красноармейцев возле села Вовніги, то повстанский відділ Хортицький курінь почти точно в тот самый день вел бой у села Беленькое. И вот когда остатки отряда Федорченко перебрались на правый берег, то там все выжившие партизаны и встретились. И так как красные остались пока на левом берегу, то партизаны относительно спокойно могли собраться и обсудить ситуацию. Также с ними был и доктор Гелиев. Гордієнко пишет, что встретились все в Великій Катеринівці, но я ее не нашла, зато нашла Малу Катеринівку. Может и была Велика Катеринівка где-то рядом, а может Гордієнко перепутал. И вот Гордієнко описывает эту встречу. Остаточно з тої паніки нічого не вийшло, бо большевики через Дніпро не переправилися і моя кінна сотня під проводом сотника Кравченка повернулася із прогульки і привезла більшу кількість риби, яку козаки наглушили гранатами в озері. Тоді на обід наварили багато риби і ми усі обідали того дня юшку з риби і варену рибу. Решту риби залишили нашим отаманам, які вже того вечора мали повернутися з нарад. Прибули вони пізно, і я тоді був господарем гостини, яку наша частина давала нашим отаманам і нашим гостям. Так само і їм подана була юшка і варена риба. Але отаман Федорченко припросив, щоб роздобути самогону. Послав я якогось козака по самогон, сам в те дуже не вірячи, щоб можна роздобути самогон у селі в такий воєнний час. Але я помилився, бо самогон в українському селі був, є і завжди буде, незалежно від того, що буде від відбуватися чи на поверхні нашої планети, чи в міжпланетному просторі. Панами-отаманами я й не їв, бо ми недавно повечеряли. Я їм тільки наливав та припрошував до їжі, а їсти було по достатком. Як тільки учасники того бенкету трохи перебили собі голод і хильнули поєдіной якийсь там уже раз, язики їхні розм'якшили, розв'язалися і поплила так звана ловецька латина. Тільки в даному випадкові були не ловці, а воєначальники, їхніми успіхами була не дичина, а лаври на полях боїв. Не дуже я прислухався до того, про що мої гості розмовляли, але говорили вони про сьогоднішню нараду, про минулі свої пригоди, розуміється, що з воєнного життя. Але єдине, що мені затямилося на все моє життя, так це жваве розмахування руками і голосне говоріння отамана Родіона Федорченка про те, як він говорив Симонові, під цим ім'ям треба, напевно, розуміти головного отамана Симона Петлюру. Ти, Симоне, недобре робиш, треба було не так, а отак, не туди вдарити, а туди. Це мені запам'яталося, що до Симона звертався на ти й мав відвагу радити йому, що та як робити і куди там треба було вдарити. Із Катеринівки повстанці двинулись походним порядком к Васильівці, Михайлівці, Малій Білозерці, Веселому, к югу від Мелітополя, перейшли железну дорогу Харків-Севастополь і далі в направлінні Генічеська. В Васильівці з ними розпрощався доктор Гелиев, а дальнейшим проводником став полковник Михаил Пухальський. С ним повстанцы перешли Таврические степи, и, как пишет Гордієнко, поперек дороги ветры нам гнали с востока на запад, бесконечные валы, перекати поля, веяло
снегом, давило морозом. Гордиенко направился в Феодосию. Был ли с ним на этом пути Федорченко, неизвестно, но есть данные, что он как-то попал в Севастополь, там встретил доктора Гилиева и просил его помочь с документами. В базе историка Волкова мы находим Федорченко, атамана отдела Украины, который эвакуировался из Севастополя на ледоколе Илья Муромец. Скорее всего, это и есть наш батька-атаман. В итоге Федорченко попадает в Константинополь, потом в Италию без копейки в кармане. И тогда по совету представителей УНР он вместе с другими беженцами направляется в Румынию в лагерь при монастыре Козия, 200 километров от Бухареста. Благодаря французской визе в паспорте он ходатайствовал о свободном проживании в Бухаресте. Надо упомянуть, что в декабре 20-го Федорченко посчитал нужным открыто разорвать с левыми эсерами. И он даже дал в какой-то там газете свое широко мотивированное мнение о выходе из партии. Сразу же после этого он присоединился к какой-то буковинской независимой партии социал-демократов и находился в ее рядах до 23-го года. Работал Федорченко, как и все интернированные, на фабриках, но оставался для бывших повстанцев батькой-атаманом. Он возглавлял украинский партизанский отдел и принял предложение от секретаря военной украинской миссии вступить в распоряжение атамана Андрея Алексеевича Гулова-Гуленко, который в это время находился в Румынии. Мы видим фото украинской политической эмиграции в Румынии. На фото есть Константин Мацеевич, атаман Герасим Нестеренко-Орел, соратник Гулова Гуленко. Как раз Гулый Гуленко взялся за создание в южном правобережье сети подпольных центров, которые стали бы опорой при вооруженном выступлении. За границей эмигранты по-разному видели свою будущую жизнь. Горячие головы стремились вернуться в Украину, чтобы продолжить борьбу против советской власти. Другие, более умеренные, скучали за родиной и хотели вернуться домой к родным, устроиться на работу и просто жить. Просто жить – это не моя придумка, так они часто говорили на допросах. А третьи, реалисты, ясно понимали, что дома их ждет неминуемая смерть, потому что достаточно навиделись, что такое большевики, красный террор и ЧК. Федорченко был среди горячих голов. Тот адреналин, который он получил в боях, когда был батькой-атаманом, помнился и не отпускал. Просто жить – это не для вечного карбонария. Во-первых, скучать особо было не за кем, брачными узами он так и не обзавелся, и это был сознательный шаг профессионального революционера. Так что, возвращаться в Украину, чтобы просто жить? Нет. Оставаться в эмиграции тоже не улыбалось. И Федорченко включился с головой в подготовку второго зимнего похода. В Бухаресте находился военный отдел миссии, во главе которого стоял генерал Сергей Дельвиг. Его секретарем был поручик Василь Трепке, а адъютантом военного атташе сотник Яків Чайківський. Жена Трепке – Ніна, учительница музыки. На этом фото она вторая слева, а над ней стоит ее муж Василий. Финансировали військовую миссию поляки и французы. Например, генерал Дельвиг ежемесячно получал 2000 лей для представительских расходов, еще 61 тысячу лей планировали потратить в течение трех последующих месяцев, август-октябрь 2020 года. Одна из задач военной миссии – организация антибольшевистского восстания в Украине. Дьявол кроется в деталях, и мне резанули слова из воспоминаний Гордієнка, где он пишет о военной миссии так. Крімних був там ще чисельний персонал з дружинами і навіть якась бабця-куховарка, вивезена також з України. Глянемо ще раз на це фото. Просто какой-то бомонд. Жони, кухарки і вот это все. І зачем этим людям говорить, що війна завершена? Тогда придется йти на собственные хліба. А если будеш утверждать, що боротьба продовжується, то і фінансування продовжиться. І ця воєнна місія готовила людей для заброски в Україну, типа для підготовки восстання. А по сути на съедение чекистам. Но это так мне показалось навскидку, а когда я стала читать документы этой миссии, то оказалось, что многие из них понимали всю безглуздость поставленных перед ними задач, но эти задачи нарезались им сверху, и об этом поговорим дальше. И вот как-то генерал Дельвиг официально попросил разрешения в военном министерстве Румынии на посещение украинских военных. Визит был назначен на 2 часа после обеда в какой-то день среди недели. Вот как это описывает Гордієнко. Апель – это сигнал сбора.
О 2-й годині заграла сурма збірку, і ми усі українці й наші товариші по праці росіяни зійшлися на пляцу, де, звичайно, бували наші апелі. Ми вишикувалися в дві лави – старшини, потім вояки, а після нас на крок віддалі росіяни. Румунська команда хвилювалася, всі були вбрані у святочні уніформи з орденами. Черговий старшина чекав гостей перед брамою, полковник в оточенню старшин чекав гостей перед головним будинком. Від брами гостей провадив вартовий старшина, привів перед полковника, і тут відбулося взаємне представлення. Ми стояли недалеко, і наш атаман Родіон Федорчик скомандував: «Струнко, вправо, глянь, панове старшини!» В сусідній групі послідувала команда: «Смірно, равніння, направо!» Без старшин, бо таких серед них не було. Гості в оточенні румунських старшин підійшли до нас. Наш отаман підійшов з рапортом, звітом. На цьому місці румунські господарі віддалилися і лишили нас самих. Генерал Дельвіг та поручник Трепке привітали нас, потім наших сусідів росіян. Генерал промовив до нас, а потім і до росіян пару чемних слів, повних надій на краще майбутнє наше і ваше. В ту пору воєнная миссия в Румынии время от времени и не систематично вела работу по подготовке второго зимнего похода. Но 30 июня 1921 был создан штаб Південної партизансько-повстанчої групи в Кишиневе и началась широкая и систематическая работа по организации восстания на юге Украины. В эту работу включился и украинский партизанский отряд под командованием Федорченко. Как пишет Гордієнко, минало літо і наближалася осінь 1921-го, і знову декільком із нас усміхалася доля побрязкати шабельками. Назрівала ідея другого зимового походу. Атмосфера царіла бойовая. Мало хто знав, що на самом ділі творилось в Україні, як это ми колоритно описали в відео об Іване Подгорном Полыне. Но хто о ньому і таких, як он, уже помнил. Сейчас приведем еще одну цитату Гордієнка «Настроєннях емігрантів». Но все это было им осмыслено десятилетиями позже. Здесь он описывает, как их втягивали в эту авантюру. Почему я привожу много цитат? Чтобы вы почувствовали от очевидца дух того времени. Иначе никак. Если кто-то начинает пересказывать спогады, то обязательно вложит свое отношение к событиям. И 75% рассказчиков все переврут. А я прибегаю к цитатам, пусть даже длинным, чтобы вам показать, что я в принципе согласна с очевидцем. Но этот свидетель событий своими деталями и нюансами донесет до вас лучше, как это было. А я только интонациями могу выразить свое отношение к происшедшему. Или я согласна с рассказчиком, или показываю, как он ошибался. Итак, поехали. Видение ситуации Гаврила Гордієнка. При нашій тоді загальній нездарній конспірації все більше і більше поговорювали про повстання, якесь вроді загального, всеукраїнського, щось на зразок Маковія, тільки приуроченого до дня іншого великого українського свята, свята Покрови, 14 жовтня. І вже в вересні почало щось конкретизуватися. Мов би, із Польщі мали вийти в Україну більші відділи українського війська і розпочати більшу акцію при допомозі тих повстанчих відділів, які на той час ще не припинили своєї активності. В Румунії не було нас, військових українців, багато, тому ми, українські вояки із Румунії, мали виконати допоміжну акцію. І як тепер, оце недавно вичитав у чиїх споминах, що з Румунії мали виступити щойно пізні, після виявлення перших успіхів тих відділів, які виступлять із Польщі. Може і так, не знаю. Тільки мені відомо, що в колах нашої військової місії на численних нарадах порішили виявити свою співпрацю з головними відділами в той спосіб, щоб послати в Україну якусь кількість хлопців, які підготовлювали б повстання, щоб послаблювати запілля більшовицьких сил. Просто висловлюючись, щоб ішли й будили байдужих українців, здібних взятися за зброю. З нашого відділу намітили 8 кандидатів, яких при помочі румунів мали переправити через Дністер. Один із нас на прізвище Українець, який так гарно танцював і сам був родом недалеко від Дністра, мав лишитися зразу ж за Дністром і мав готовити своїх ближчих земляків, майже односельчан, до боротьби. Решта 7 козаків мали розтягтися поперек України з тим, що Петро Хомаза одержав призначення на місто Олександрівськ, а я ще трохи далі в Олександрівський повіт.
Как набирались вояки для переброски в Украину? Нам в помощь есть шикарний документ. Доповідь сотника Василюка про хід організації повстання проти більшовиків на півдні України у червні-грудні 21-го року. Сотник Павло Василюк отмечает, что отбор кандидатов на заброску происходил довольно странно. Брали абы кого, вместо того, чтобы набирать добровольцев в лагерях интернированных или тех, кто работает на частных предприятиях старшин и казаков, как предлагал секретарь военной секции миссии поручик Трепке, или с группой атамана Федорченко, которые соглашались ехать даже за свой счет. Цитата із отчота. Коли і пересилались зв'язки і організатори, то я не пам'ятаю випадка, щоб кому із них була дана ясна і точна задача зробити от те, то і те. А просто посилались люди, як нібито для того, щоб їх спекатись і поскоріше переправити в Україну. Весь прочий час сходив на балачках і на перетравлюванні слухів про положення в Україні та про повстанців, і до жовтня місяця ніякої роботи не було. Така праця штабу групи не була невідома як місії Букарешті, так і урядові, і головному штабові, о чим свідчить лист пана генерала Дельвіга на ім'я підполковника Стефанєва від 25 липня, де ясно зазначено, що вас не треба вчити, що кустарним способом повстання підняти не можна. Но чому не приймалось заходів для поправлення очевидного недостатку, мені просто не ясно. Гордієнко теж описує, як відбувся відбір. На нараді, на якій намічали кандидатів, нас, майбутніх кандидатів, не було. Коли батько, атаман Родіон Федорченко, прибув додому, то звертався до кожного кандидата особисто. Всі восьмеро нас почали готуватися до виїзду, дата якого нікому не була відома. Я навіть не знаю, чи ми мали мати при собі зброю, чи слово «моя та єдина зброя» мало бути нам. Моя підготовка була така, що чобути я вже мав, бо недавно мені швець виконав їх на замовлення. Одежа на мені була, білизну мав, все інше добро, яке лише мав, розпродав або роздав хлопцям. З собою Гордієнко готовився взяти пару білья, полотенце і, саме головне, твердую валюту із румунського інтенданства в виді 288 іголок з золотими ушками, несколько мотків ниток і пуговиць. За це він збирався в Україні жити, їсти, оплачувати ночлег і переїзди. Капець. Нет слов. Плюс за документы и переправу надо было кругом совать румынам взятки. Денег не хватало ни на что. Вот такая суперпозиция. И все это в условиях белого шума и слухов, что в Украине ждут не дождутся отмашки, от которой бы взметнулся праведный народный гнев. Гордієнко признает, что он тоже на все это клюнул. Он жаждал побряскать шаблюкою и верил организаторам этой затеи. Дальше еще одна его цитата, с ним мы и выучим украинскую мову. Дверець – залізнична станція, вокзал, а дверці, ну, соответственно, вокзали. Вже розпочався похід отамана Тютюнника в Україну. Ми з напруженням чекали вісток з України. Українська трибуна з Варшави розливала рожеву фарбу по всіх сторінках своїх. Вона була єдиним нашим джерелом інформації з України в той час, як відбувався пізніше названий другий зимовий похід. Але треба було чекати. Букарешт від Дністра далеченько. Нелегально туди не проберешся, бо пильнують залізниці і двірці та й звичайні дороги, чисельна жандармерія, яка в Румунії комплектується як військо, а не по вільному найму. Себто тої жандармерії багато, та ще трохи. Аж одного вечора вертається батько-отаман Федорченко із місії і напівжартома подає команду по-російському «Отставіть!» і пояснює, що, мовляв, ті румуни, які мали б переправляти нас через Дністер, зажадали збільшеного хабаря, якого не було чим заплатити. Тому наша поїздка за Дністер скасовується, відкликується. Ну, ви розумієте, взяточники румини і спасли наших українських хлопців, включає Гавріла Гордієнка. Іначе хто би нам все це розказав? Так, благодаря жадним корупціонерам он остався жив-здоров. Потім все це закінчилось кровавим крахом, случилась звісна трагедія під базаром, і Гордієнко тільки з годами зрозумів, що щось багато трагедії прийшлось на його життя. Створили ще одну трагедію під базаром, але, мабуть, таки
навпаки, не на трагедіях можна виховувати наступні покоління до успішної боротьби за визволення України. А ми, не підготовивши як слід нових борців, знову зриваємося до чину і знову лишаємо трагедії. І доки таке буде. Вся эта кривая подготовка к восстанию просматривалась и в то время, как мы говорили, доповедь сотника Василюка можно растащить на цитаты. Так вот, бедный пшоник. Когда читаешь такие документы, то понимаешь, как настоящие события далеки от того, что пересказывают нам историки, которые обычно осторожненько обходят такие моменты, вместо того, чтобы на них заострить внимание и объяснить. Послушайте только, как Йосипа Пшоника, человека, привыкшего рубати шаблюкою, втягивали в эту шпионскую авантюру. Військовим и цивильным начальником першого Одеського району був призначений пан Пшоник. Ему было запропоновано негайно відправитися з Кишиніва в свій район для підпільної праці. Но вже в перший день після означеного наказу він був головним ініціатором рапорта всіх цивільних представників районів до уряду та до місії, в яким строго критикувалась діяльність наших керівників в Румунію, і в яким було зазначено, що вони відказуються приймати такі відповідальні пости і на Україну не поїдуть. Рапорт цей недвозначно звучав так. Чую себе невідповідним для сучасної підпільної праці на Україні і їхати туди не рішаюсь. Хоч зміст рапорту був дуже ясний, но штабом групи не був узятий до уваги і праця людям, і зокрема пану Пшонику, була накинута просто насильно, що відразу оприділило подальшу працю. Дальша праця пана Пшоника звелася до сидіння в колонії Шабо на березі Дністра разом з дружиною, до провокування штабу групи і взагалі наших керівників і до висисання державної копійки, грозячи в противнім случаї припинити працю. І так аж до листопада місяця. Біля себе в Шабо зібрав він більше десятка ріжних авантюристів, які висилались штабом груп на Україну, но не бажаючи туди йти і не рішаючись відкрито об цим заявити штабові, йшли до Пшоника, як до противної сторони, сиділи з ним разом по місяцю і більше, і займались провокаціями не тільки штабу, а й всієї української справи. Але навіть і румун. Дійшло навіть до того, що більшовики, довідавшись про цю лавочку, переправились через Дністро, зробили нальот на квартиру Пшоника, його ранили, а в його компанії повідбирали досить важні документи, які компрометували як і нас, так і румун. Вот такая петрушка. Деньги поляки, румини і французи виділяли, ну так, впритык, на организацию восстания в Украине. Кто-то на этом наживался, не сомневаюсь. Но вернемся к Федорченко. В начале октября 1921-го его племянник Дмитрий, который до этого находился где-то в зоне видимости, переезжает в Кишинев, но там у парня деньги быстро закончились. Тогда Дмитрий связался с Ивашиной по прозвищу Геродот и с его помощью 6 декабря 1921-го пересек границу в районе Криулян. О Дмитрии Федорченко-Тихом у нас есть отдельное видео. А его дядя Радивон остался в Бухаресте со своим партизанским отрядом. 22 декабря 1921 Гордієнко пишет, что он с другими побратимами перешел в статус гражданских поселенцев в Румынии, то есть военное ведомство больше ними не занималось. Каждый эмигрант задумался над тем, что делать дальше. Поселилися ми на півночі міста серед останньої голоти по невеликих хатках, а працювали всі разом групою на дров'яному складі, різали, кололи, виладовували, розкладували дрова, якими головно опалювали доми в Букарешті в той час. До нас приєднувалися й ті наші товариші, які працювали поза містом у форті Пантелеймон. Так, що ми знову стали тісно з житою групою колишніх бойових товаришів на чолі з батьком-отаманом Родіоном Федорченком. Харчувалися ми всі спільно, Іван Сурмай нас дуже добре годував тричі денно. Життя ми були задоволені. Спільно відсвяткували Різдво. Румунське пролетарське оточення прийняло нас у свою спільноту приязно. Ми були працьовиті, добре поводилися, не пиячили, в карти не грали. Часописи читали політикою, спеціально українською цікавилися.
Так ми й закінчили 1921 рік. І тут на помощь приходить Чехословакія і виділяє мігрантам деньги. И украинская элита этими деньгами разумно воспользовалась. Прикиньте, они не разбазарили эту помощь, не построили на них хатынки, а основали украинскую академию, чтобы там, на чужбине, иметь возможность получить высшее образование и достойно там обустроиться. Бывшие повстанцы и партизаны начали один за другим получать загранпаспорта. Временно выполняя обязанности министра, ученый и правовед Отто Оттович Эйхельман просил миссию принять во внимание спешность дела и начать мероприятия по отправке украинцев на учебу немедленно. И Гордиенко, а вместе с ним другие ребята, стали весело собираться в Чехословакию. Перед ними открывался новый мир. Хлопцы сделали все, что было в их силах. Они рисковали жизнями, чтобы завоевать независимость Украины. Но теперь пора позаботиться о своем будущем. За всеми этими приготовлениями к отъезду с ужасом наблюдал батько-атаман Родион Федорченко. И тут, внимание, Гордиенко очень точно нам передает тот микроклимат перехода от войны к мирной жизни. При пересечении границы Украины все повстанцы-партизаны стали бывшими и оказались в равных условиях – и атаманы, и рядовые вояки. Даже Махно превратился в обычного хвастливого дядьку. Гордиенко ходил, кстати, проведать Махно в гостиницу, в которой он жил в Бухаресте. Он пишет: «Вбраний він був у френч, ще бойовий, бо в цивільну він не спішив убиратися, так само, як і ми. Оповідав він із захопленням про свої походи. Та це й не дивно, бо таке було про що оповідати. Можна навіть було вичути нотки вихвалювання. Степан Матвієнко-Сікар нам теж приоткрив завісу над превращенням Махна в этого обичного дядьку. Он його встрічав дома у того самого ад'ютанта генерала Дельвіга Якова Чайківського. У супругов Чайківських часто проходили такі інтелігентські встречі. Туда захаживали Махну. І, як утверждає Матвієнко-Сікар, призывав к сверженню румынського правительства. Многі исследователи опровергають, що такого бути не могло. Но я думаю, що могло, і що і як могло. Все эти военные атаманы и батьки прощупывали почву, как найти себе применение в том, к чему они привыкли в военном деле. Попереду загону с шаблюкою. Матвієнко говорит, что он был шокирован этим предложением. Він не думал про результат повстання. Махно мріяв про вихор бою. Но потом, как мы знаем, реальность настигла и Махна, и работал он в Париже и плотником, и киномехаником, и даже шил на продажу домашние тапочки. Вот почему многие батьки и атаманы так оттягивали этот момент, переход в мирную жизнь, где им придется шить эти пресловутые домашние тапочки. Матвієнко подтверждает, что Махно и у Чайківських был балакучий, любил рассказывать о своих подвигах, то була балаканина Хвалька, як він брав Катеринослав, як влетів на коні через міст, як комусь розрубав голову шаблею, як рубав направо і наліво. Кстати, вспоминает Матвієнко и Миколу Малашко. Так как я делала видео об атамане Малашко, то упомяну и об этом событии. В 1923-му я зустрів у Чехії одного українця, що свого часу побував у війську батька Махна. То був Микола Малашко, рідний брат Михайла Малашка, отамана вільного козацтва в Донецькому басейні. Про своє перебування у Махна Микола Малашко не любив оповідати, казав: «Пішли з Махном інші, пішов і я». Бо то була боротьба проти Росії білої і червоної. Правда, Махно тільки пізніше почав був згадувати, що він б'ється за вільну Україну. Він не мав національної свідомості. В общем, короче, в мирных условиях атаманы превращаются в обычных дядек и весь их гипноз, как корова языком. Этому есть объяснение. Махно давал цель, особо у него в отряде никто не заморачивался. За белых чи за красных, бой, пьянка. Опасно, да, могут убить, но для многих его бойцов в жизни появился хоть какой-то смысл. В мирной жизни Махно ничего не мог им предложить. Гипноз пропал, и, как пишет Матвієнко, Махно превратился в маленького чоловічка із довгими зморшками, кудлатий, тільки йому і оставалось, як хвастатися прошлими побідами. Іменно поэтому і Федорченко так держался за свой український партизанський отряд. Видя, як його партизани розбігаються, він впав в отчаяння. Неужели борьба завершилась? Ні второй зимний поход, ні трагедія під базаром,
Батько атамана не убедили, что пора остановиться. Он находился в той самой суперпозиции, что и в марте 1920-го. И тут зачитаем Гордієнка, который описал момент расставания с батькою атаманом. Трошки ще з уроку української мови. Відмельдувати – це зняти когось з обліку. Безличне – це безсоромне. Наприклад, «Та як можна так безлично брехати?» Це означає «Та як можна так безсоромно брехати?» Вже доводилося згадувати, як наш провід мало дбав про своїх підлеглих і при перших труднощах покидав нас, простих рядових козаків. А коли обставини кращали, то знову вертався очолювати нас. На кінець остався біля нас і над нами отаман Родіон Федорченко. Робити він нічого не робив, почувався біля нас, як на якійсь почесній пенсії. Коли ми збиралися виїздити до ЧСР, то він пару разів сходив до місії полагодити деякі формальності, як, наприклад, відмельдувати нас у дирекції поліції або якісь інші дрібниці. Часом хтось із нас самих ходив до місії, і там нам довелося почути такий запит. А чому це ваш батько-отаман так уперто наставлений проти вашого від'їзду? Великої втрати він не міг мати від того, що від'їде 9 робітників. Цей момент тут згадую тому, що на прощання він нам усім сказав: «Якщо вас ваші рідні батьки не довчили, то я вас довчу». Щось такого безличного доти мені в житті не доводилося чути. Не сказали ми йому нічого. Та й що можна було сказати на таке? Згадав я слово «прощання». Гостре воно часом, мов той ніж розрізає щось близького, щось майже цілого, з тим, що частина лишається, а інша частина відходить. Коли наші провідники нас покидали, то не було прощання. І ми за ними не тужили. Канал Ірини Коновець-Поплавської. І так окончился первый период эмиграции Родиона Федорченко. Мы видим, что он, оставаясь авторитетом, тем не менее начинает теряться в этих новых условиях. Пока готовились ко второму зимнему походу, батько-атаман был при делах. Ему казалось, что все идет по плану. Гордієнко метко подмечает, что немало эмигрантов смотрели на подготовку к восстанию сквозь розовые очки, страстно желая снова побряться шаблюками. Но после трагедии в базаре эти розовые очки у многих разбились. Как видим, предупреждения были. Ни один пшонок писал рапорты и указывал на безглуздость этой затеи. Многие понимали, что эти партизанские, плохо подготовленные наскоки бессмысленны и только приводят к новым жертвам. Но Федорченко уже был отравлен этим адреналином. Он еще видел себя только во главе отряда партизан, верил только в то, что хотел верить, и находился в поиске новых знакомых, кто разделит его взгляды.